Литовське міністерство оборони успішно завершило закупівлю бойових машин Виказ для сухопутних військ. Про це повідомила прес служба Міністерства оборони Литви 12 січня. Остання з 89 машин прибула до країни наприкінці 2023 року. Виказ є модифікацією багатоцільової бронемашини «Баксер» з колісною формулою 8 х 8, спеціально адаптованою до потреб литовської армії. Бойові машини вступили на озброєння двох батальйонів бригади Залізний Вовк литовських збройних сил, замінивши гусеничні бронетранспортери М113. Контракт на поставку виказ був укладений у 2016 році і коштував Литві близько 670 мільйонів євро. Ця сума включала не лише самі бойові машини. Але й логістичне забезпечення, запасні частини, а також постачання боєприпасів та дві машини для підготовки водіїв. Консорціум Артек, до якого входять компанії Метал» та Креусмафай Уегман, виготовили ці машини. Перша партія виказ була прийнята на озброєння литовських військ у липні 2019 року. Бойова машина Виказ. Спеціально адаптована до потреб литви, оснащена бойовим модулем Семпсон МК 2 ізраїльської компанії Rafael Advanced Defense Systems, який включає 30 міліметрову автоматичну гармату МК 44С спарену з 7,62-мм міліметровим кулеметом та двома протитанковими ракетними комплексами Спайк LR. Виказ. Яка зберігає всі характеристики мобільності бронемашини «Баксер», обладнана дизельним двигуном mtu 85 199 20 потужністю 720 кінських сил, що співпрацює з автоматичною коробкою передач Есін HD 4070 з сімома передніми та трьома задніми передачами. Машина може розвивати максимальну швидкість 105 км за годину, забезпечуючи максимальний запас ходу 1000 км.